Газетка просто універсальна. Артем мені тут уже все сьогодні підготовив. І поэтому, дівчата, треба оці штучечки покрасити, бо щось вони дуже уже зальопані. Будемо займатися мені ремонтом. Що? Ти, я думала, ти вже з хати втік. Ні. Бо Віка, як щось затіває, всі тікають зразу із хати. У мене ще є півгодини до манікюра, поэтому займемося. Правильно? Будеш помагати? Ні. Ага. Я буду дивитися. І вітер здув. Оце в кожній компанії, знаєш, такі люди, які тут тільки дивляться. Ох, йошкін! Виключи один раз і другий раз. Звісно, треба валіком, ну хоч так заклецюємо, тому що тут уже, що тут тільки немає. Хтось і каву пив і все. Знаєш, як от у відео, хочеш... Та ні, це ж не каву пили, це в мене хтось кидався чашками. Ну чого? Ну всяке в житті буває, ти теж знаєш не подарок, блін. Поэтому, і не чашками, кстати. Це просто кава вилилась не туди, куди треба, бо багато було. Я поняв. Ну, в житті, знаєш, трохи буває. Все, і ще один кадр. Жінка знімала відео дощара Юшею, а тепер вже сонце пече. Біжу на манікюр, бо таке враження, що скоро ці накладний цей гель відпаде. Це я вже, мабуть, більше 4 тижнів відходила. Я завжди раз у 3 тижні роблю. Дома все покрасила, знаєте, можна тепер на манікюрчик. Дядьки на задньому фоні п'ють каву. І каже, що це ти мені таке наколотив, каже, за гімну. Я думав, ти щось нормальне, каже, макофе наколотиш. А я прям згадала оцей смак, понімаєте, отой порошочок так розчиняєш. Скільки ми його в університеті пили. Ну, то було, звісно, діло. І, розумієте, дядьки, вони теж розуміють діло в каві. Хоча за макофі кави, мабуть, не можна назвати. На ньому, до речі, навіть ж кава не пише, да? Якийсь там кавовий напій чи щось таке. Ой, так продуває, дівчат, так хорошо, погодка. Сьогодні сказка. Ну, по крайній мірі, зараз. Головне, щоб коли я верталася з манікюру, не юшив дощ. За 2 секунди, поки вибігла із манікюра і добігла до машини, Артем з Дашкою забрали, намокла вже на голові, просто дурдом. Прикрути, будь ласка, мультики ці. За 2 секунди, поки вибігла з манікюру і добігла до машини, намокла уже, понімаєте? І сюди так совпадає, коли ти виходиш, дощ, а потім погодка просто стає ідеальною. Я ще чекаю, бо Артем пішов там щось кому помогти, треба стиралку занести, затащити, да, то будуть зараз... Давайте ми будемо трошечки наблюдати, та й поїдемо вже додому. Вчора купили оцю сокодавку. Ціна, коротше, 1000 гривень, 999 ми за нею дали, і дуже прикольна штука. Але єдине, що там, звісно, є й більш дорогущі, але ми брали саме, щоб пробити фреш із апельсинів. 2 апельсинчика виходить на склянку. Отако просто придавлюєте і оп, я кайфую від саме цього процесу. Не важко, я думала, що буде важко робити, але воно так швиденько, бачите, там видавлюється отут, але воно з м'якоті йде. І там вже утворюється сік. Дашки зараз роблю скляночку замість тих чаїв, яких постійно, а тут типу натуральні. Так, чекай, чекай, будь ласка. І хто там чекає? Давай. І сюди отак наливаємо. Підожди, підожди. Давай. Оп. Осторожненько. Давай. Ой, господи, ти так п'єш? Дай я ще долю. Все. Давай смачну. Чаточка, зараз ви просто впізнаєте оця фраза. Що вам приготувати? Готуй, що хочеш, нам без різниці. І ти сидиш і думаєш, що ж його таке зварити чи посмажити. От для того, щоб вам не ламати голову, неймовірно класна, дівчата, сторінка із купою. Просто, ну, такі рецепти, по-перше, легкі. По-друге, я там пригледіла дуже класні котлетки рибні без використання олії, дівчат. Десерти, намазки, абсолютно все.
мене в мами раніше був зуш. Ти знаєте, таке відкриваєш його, пф, і швидесенько гортаєш і шукаєш рецепт. Зараз, дівчата, це значно простіше. Тому що якщо ви підписані на отаку сторіночку, ви просто туди заходите дивитесь. Так, сьогодні салатик мені треба приготувати, дивитесь, які салатики. Дуже класно, в них, знаєте, в попапочкам прямо таку збережено. Там намазочка, там якийсь, дівчата, салатик, там якийсь, знаєте, пиріжечок хочете приготувати. Дуже велика кількість рецептів у лаваші. Як і звичайні, дівчата, рецепти, так і ПП, знаєте, там, не, щоб не смажити його, тушкувати. Картопелька там є у них із такою, знаєте, заправочкою. Це, ну, я вже собі намітила, що буду готувати на найближчі дні. Дівчат, і вам рекомендую. Даша вже затупотіла і все, так? І ти вже з мамою не лежиш, чи що? Давай одягайся ж там. І будемо щось читати, чи щось робити, тому що на вулиці погода 5 хвилин сонечко, 5 хвилин дощ. Сьогодні будемо на домашню. Да? Так. Так. Ти думаєш, що ми всі ці книжки перечитаємо? Стопудово. Стопудово? Так. Джуті Муті. Без патрон. Як перестати заздрити. П'ять хвилинки. Добрий ранок. Ага, я з п'ятої години на ногах, воно вже обід доварю, а йому добрий ранок. Я сподіваюся, ти хоч сьогодні оту шухляду полагодиш, яка вже тиждень стоїть, чи так і буде? Сьогодні в хаті генеральне прибирання, піжаму оце зняв, давай коври бігом у зуби і у двір вибить. Я там лопату зламала, оту свою любиму, що на город хожу. Що чого? Бо кум приходив, на рибалку тебе гукав, та його трохи підрихтувала. А я не поняла, що стоїмо отак облимаємо? Давай вперед переодягатися, ще в нас робота сьогодні не початий край. Давай! Вихідний! Ми сьогодні клеїмо шпалери! Вік, ну вихідний же ж як-ніяк. Звісно, тобі би валяться, помий, прибери, нагодуй, постирай, усе жінка, все Віка, а я щось попрошу, так нічого. Ладно, пішли вже. Ти клеїш, я контролюю.